ранку. Доброго ранку. Друзі, що чути про прильот? Щось відомо, ні? Пілігрім, що там на горі? Вони хочуть вбити людей. Ось. А ми їх прячемо. Ну, десь поруч падає. Поруч дуже близько. Значить, відбувається обстріл міста Бахмут. Снаряди лягають поруч із місцем, де ми розташовуємося. Зараз люди спустилися в підвальне приміщення, розуміючи, що небезпека зовсім поруч. Преса є з нами. Я не спав сьогодні, я був в операції. А, слухай, розкажи, що ти робив? Я зі своїм хорошим колегою, який досвідчений український анестезіолог, разом пішли допомогти нашим колегам цивільним анестезіологам. Було втручання на черепі, людина отримала важке поранення. І ми вдвох робили чудовий наркозик. І це всю ніч була операція проходила? Нейрохірургічно, у людини дістали два таких шматка металу із черепа. Ми зустрілися, непривично для нас, звісно, але такий уютному місці. Зато всі разом. Але краще б тут рідше зустрічатись, правда? Звісно, ніхто не уходить. Ніхто нікуди не уходить, ребята. Ви поняли мене? Давайте без всяких розговорів. Ребята, ніхто нікуди не уходить. Перший заход у нього, да, він бросив двері. Поняли? Где-то идет до 4 минут, 5. Он пошел на второй заход. Опять сбросил. Заметили, да, время там? 5-7 минут еще. Может, там, может еще там, да, 1-2 раза. Давайте, ну, подождите. Да, лучше перестраховаться. Я понимаю, что всех задолбало, но... Друзья, я зараз вам покажу, где під час обстрілів перебувають і ночують медики ПДМШ. Заходимо, відсуваємо таку ковдрочку тут. Добрий вечір, до вас можна? Можна, заходьте, будь ласка. Добрий вечір. Ось тут під час обстрілів перебувають медики. Як такий побут взагалі? Звикли вже? Все супер. Як тут ти були? На що жалуватися? Тепло. Да. Є спальник. Взагалі, тут класне місце. Головне, хороший колектив. Все, все нормально, війна. Треба роботи. Вже звик до, ну, такого комфорту, скажімо так, в лапках. Та я не дукав до нього. Нормально, все добре. Так, Світлана Друзенко. Мені тут не подобається. Я майже не спускаюся в підвал. Я лишаюсь там наверху. Зрозуміло. А як же небезпека? Страшно. Небезпека це не вдарить. Страшно, але не спускаєшся. О, все мої фани на місці, я вам обіцяю, супер-реп. Короче, це прийшов наш головний артист. Который читає реп. Соліст наш, який по ночам нам дає нічні концерти. Ми в фан-зоні тут. У нас тут найкращі місця. Покупайте, як танк. Ви нам реп прочитаєте? Ну, підождіть часок, блін. У вас буде лайвстрім, блін. Вчора, да, вночі. А, не спав Антон, я і Макс. Макс трошки прихворів, йому було погано. Антон не спав. Після операції вони з Костей прийшли. Тут тебе пише. А у нас трупи в підвал принесли. Ну так, тихі сусіди. Ми спимо 2 часа ночі, тут забігають евакуатори. Так, бігають, бігають і те саме. Потім забігають, кажуть, ну можна ми вас тут трупи положимо? Я кажу, ні, тут все зайнято. Всі міста зайняті. Я кажу, не можна. Військові медики звикли до аскетичних умов.